Доброго ранку. Мене звати Денис, і сьогодні я розкажу про селфі. Селфі – це автопортрет, зроблений за допомогою смартфону. Для цього знайдіть на екрані значок камери та торкніться його. Вітаю, ви увійшли в додаток. Найскладніше вже позаду. Є два варіанти селфі. Один з них – фото свого відображення у дзеркалі, а другий – на фронтальну камеру. Сфотографуватись у дзеркалі дуже просто. Для цього наводьте телефон на своє відображення у дзеркалі і фотографуєте. Якщо у вас працює спалах, то вимкніть його. Фронтальна камера знаходиться над екраном смартфону. Її вмикають ці стрілочки. Тепер наведіть камеру на себе. Побачили себе на екрані? Натискайте велику круглу кнопку. Готово! Отримані фото ви можете подивитись в додатку галереї. Якщо ви хочете фото з друзями, зробіть гру в селфі. А Фелві – це суперфото з домашніми улюбленцями. А як працювати зі знімками, я розповім у наступних випусках. До зустрічі!